Це поле площею 7 гектарів. Належить воно фермерському господарству Артема. Ця територія була під окупацією. Тут не сіяли і не орали 2 роки. Причина – міни в землі. Та за останні 2 місяці ділянку вдалося очистити. Щоб наше господарство якось працювало і далі могло функціонувати, щоб люди могли далі працювати, а ми могли существувати. Приходилось виходити на свій страх і ризик і працювати в цьому полі. Спершу на поле зайшли на свій страх і ризик, та одного дня тракторист підприємства підірвався на міні. Чоловік вижив, але після трагедії керівництво агропідприємства призупинило свою діяльність. Задумались над тим, що ми робимо, тому що людське життя – це пріоритет нашій, що ми не можемо собі дозволити таким ризикувати. Зупинились, відремонтували агрегат, попросили представників розмінувати даний земельний участок, що непосередньо вони зайнялись і зробили це. На цьому полі демінери знаходили не просто міни, а спеціальні пастки, які неможливо прибрати без подальшої детонації. Було знайдено 3 противотанкових міни з ловушками, де були протипіхотні міни ще під низом. Тобто дуже небезпечно. Якби мене попало 5, то було б все можливе. Наталя – демінер. Разом з командою колег працювала над очищенням від мін цієї ділянки землі. Розповідає, в своїй роботі фахівці використовують 2 способи обстеження – ручний та механічний. Спочатку в нас візуальний огляд, це зверху. Потім щільний візуальний огляд. Ми сідаємо на коліна, в кожному метрі оглядаємо поверхню ґрунту, яка проглядається. А вже потім приходимо до самого пошуку розтяжок. Наталя родом з Краматорська, однак нині живе в Броварах. До повномасштабного вторгнення працювала у б'юті-сфері. Робила жінкам манікюр та зачіски. А в травні минулого року дізналась про проект з гуманітарного розмінування і подала заявку на вакантне місце. Було тривале навчання у Броварах 25 днів, з яких це теоретичне навчання і 20 днів практичного на навчальному полі. Ірина очолює групу нетехнічного обстеження. Саме її команда вивчає забруднені вибуховими речовинами території та створює карти для майбутньої роботи демінерів. Дівчина з Херсона, однак поки вимушена жити в Миколаєві. Коли сусідній обласний центр контролювали вороги, виїхала з окупації заради 9-річної доньки. По-перше, спочатку ці вибухи, потім, що всі продукти з полиць просто пропали. Я боялася, що ми залишимося голодні, і вирішили зібрати всі речі, які можна було покласти до машини, вирішили виїхати. Ірині разом з донькою вдалося виїхати останньою колоною машин, яку пропустили окупанти через Снігурівку. За збігом обставин саме ці землі спеціаліст допомагає розміновувати тепер. Проїжджали через блокпости, там, де були саморобні таблички з надписами «Міни». Це було дуже вражаюче, тому що території настільки були заміновані. Мене не покидала думка про те, що наші фермери, наші люди не можуть працювати. В організації з гуманітарного розмінування є пріоритетні ділянки, над якими починають працювати першочергово. Виходить, що основний пріоритет в нас – сільськогосподарський напрямок, плюс місця, де дуже багато було нещасних випадків. Ускладнюється робота в лісосмузі. Там дуже багато розтяжок, дуже багато боєприпасів. Там, звісно, працювати набагато складніше. Час робіт на ділянках залежить від ступені забруднення вибухонебезпечними предметами. На розмінування деяких йдуть тижні, обстеження інших може тривати роками. Коли в нас є дуже велике забруднення і різними типами мін, коли воно все одне на одне накладається, тобто там ми вже застосовуємо власні методи, вони займають багато часу. Особливо, коли протипіхотна загроза накладається на протитанкову, тоді все сповільнюється. А якщо є ще додатковий пошук розтяжок, все це досить довгий процес. Нині в Миколаївській області працює 21 група демінерів. Вони вже провели нетехнічне обстеження ділянок у 142 населених пунктах. Нещодавно розпочалася робота на 15 нових ділянках. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».